Президент Франції Еммануель Макрон повідомив, що західні партнери створили коаліцію із постачання Збройним силам України озброєння далекої дії. Deutschen Soldaten und Offizieren, марш, марш, нахо, und nicht kapitulieren! Ми переконані, що поразка Російської Федерації є необхідною для безпеки та стабільності в Європі, наголосив французький лідер. За його словами, більшість країн, які взяли участь у конференції в Парижі, погодили, що всі повинні бути готові через кілька років до нападу Росії. Макрон нагадав, що до цього партнери України уже створили 8 коаліцій з метою постачання Києву окремих видів зброї. Нова коаліція є 9-ю за рахунком. Ну, добре, що план підтримки, а не план мировий, бо минулі роки ми чули тільки про мирні плани, але це тепер про план підтримки. Це надзвичайний позитив, я вважаю. Наскільки я знаю, з повідомлень з Єлісейського палацу, резиденції президента Макрона, головна ідея цієї зустрічі полягає на тому, щоб донести політичний меседж, як то кажуть, або гасло до однієї столиці світу, вона називається Москва, що робота Москви останні місяці на те, щоб роз'єднати союзників України і посіяти зневіру і страх, вона йде на марне, тому що союзники з нами, і вони планують, і про це саме будуть радитися, яким чином ще ефективніше надавати Україні допомогу. Франція останні місяці значно посилила свою політику в цьому напрямку, і тому ну, є конкуренція, здорова, я вважаю. Британці перші підписали угоду з Україною безпеку, потім пішли французи, так що тепер Європа підтягнеться. А чи можна чекати тоді, що умовно партнери навіть на цій зустрічі в тому числі повпливають на Німеччину, зокрема на позицію канцлера Олафа Шольца стосовно надання Україні ракет «Таурус», бо він поки категорично так не хоче схилятись до цього питання? Сподівання завжди у нас є. Німеччина теж послідовно підтримує, з нюансами, звичайно, але вага Німеччини в цій проукраїнській коаліції, скажімо так, європейській, вона надзвичайно серйозна. Будемо сподіватися, що перестороги, які деякі країни висувають до так званої далекобійної зброї смертельного ураження, які є, існують, вони, не будемо ховати очі, все-таки вони розвіються і правильне рішення буде прийнято. У всякому разі сподівання тільки позитивні на цю зустріч з політичної точки зору. Звичайно, війну вона не закінчиться, а війна не може закінчитися міжнародними зустрічами чи переговорами. Це зрозуміло, мені здається, тепер не тільки нам, а й все більшому числу наших партнерів і союзників. Але такі політичні сигнали, вони надзвичайно потрібні зараз. А просто ще зараз я трошки додам те, що ми зараз бачимо на екранах. Це наживо з Франції, з Єлісейського палацу. Вже перші лідери починають з'їжджатися. А оця от еволюція позиції Франції, ви теж про неї згадали, про позицію Макрона, коли він спочатку дуже там докладав чимало зусиль на оці дзвінки, на спроби замирити, сподівався, можливо, що є щось цивілізоване в кремлівському керівництві, з ними можна говорити до них, доносити думки. Чи можна екстраполювати оцей досвід, який пройшла Франція і французький лідер на навіть того самого Шольца? Ну, і Франція, і Німеччина – це величезні, потужні європейські країни, це члени сімки, це, скажімо так, мотор Європейської унії взагалі. Саме з Франції, з Німеччини, з їхнього замирення повоєнного, з плану Європейського об'єднання вугілля і сталі. Шуман був француз, Аденауер був німець, вони були візіонери. З цього виросло у те, що ми сьогодні називаємо Європейською унією. Але історія, як дійшли ці дві країни до того, щоб стати оцим мотором, вона дуже складна. Всі європейські історії відносин між країнами, особливо потужними, вони дуже складні. Для того, щоб дійти кінець кінцем до розуміння тої ситуації, в якій опинилася не тільки Україна сьогодні, вся Європа сьогодні опинилася, комусь треба менше часу, як британцям, бо вони проходили через це своєю власною, як казав Черчилль, потом, кров'ю і так далі.
І іншим трошки більше часу. Розумієте, Європа останні 70 років жила абсолютно в іншій парадигмі мислення, ніж тут ми на сході Європи, особливо з цим сусідом. Те, що відбувається в Україні протягом останні 2 роки повномасштабно, а протягом 10 років, воно нормальним європейцям не вкладається в голові просто. Це давно забуті сторінки історії, про які тільки от в школах вчать, а воно зараз твориться у нас на очах. Для того, щоб це зрозуміти просто, це треба перебудувати собі якийсь алгоритм мозковий. Це не так просто дається, бо це важко. Мені от зараз є таке відчуття, що Європа нарешті прокинулася і починає розуміти те, що відбувається, і дай Бог, щоб все-таки ця швидкість, вона, скажімо так, акселерувала зараз. Будемо сподіватися. Пане Ігоре, безпекові угоди, які Україна підписує, в тому числі цими вихідними була ціла низка європейських лідерів і були підписані безпекові угоди, вони різні, а яка найвигідніша для України, якщо можна робити такий рейтинг? Я б не формулював так найвигідніше, не найвигідніше. Це хороші угоди, добрі, їх треба підписувати, з ними треба... Вони навіть назва цих угод, безпекові угоди, як результат цієї домовленості в Вільнюсі минулорічної, вони тепер підписуються. Британці були тут першими, і подяка їм. Французька угода, наскільки я розумію, вона дуже близька до британського варіанту. З німецькою стороною в угоді є один для мене надзвичайно важливий нюанс. От ви згадували про Німеччину, еволюцію. В німецькій угоді це те, чого нема в французькій і в англійській. Є позиція про те, що Німеччина буде сприяти тому ключовому питанню, я вважаю ключовому, це проведенню справедливого суду над міжнародними злочинцями російськими. Це те, якраз той досвід, через який проходила Німеччина після Другої світової війни. Вона це прекрасно розуміє. Я думаю, саме з цієї причини, саме в німецькій угоді оцей пункт з'явився. Угода, найкраща угода в галузі безпеки для України – це повне членство в НАТО. Це зрозуміло. Ті всі зараз угоди в галузі безпеки, які Україна підписує і працює далі над тим, вони є таким елементом, заповнюючий елемент до того, як Україна стане нарешті повноправним членом НАТО і може буде діяти тоді стаття 5 Вашингтонського договору НАТО. Це значить, що напад на будь-якого із учасників Альянсу є нападом на всіх. Оце от, якщо так можна в лапках сказати, політична гарантія безпеки найсильніша, яка сьогодні існує в світі. Це якраз 5-та стаття Вашингтонського договору.